Чорні вихідні в області. У ДТП загинули кілька запоріжців. Пожеж також було чимало. Про ці події в Запоріжжі області далі коротко. Через порушення правил дорожнього руху на дорогах області продовжують гинути люди. Так, в Мелітополі на перехресті проспекту Богдана Хмельницького і вулиці Сагайдачного сталося смертельне зіткнення. Водій Нісана промчав на червоний і влетів у Фольксваген. Чотирьох постраждалих доставили до лікарні. Один з них помер у медзакладі. Поліції повідомили, що це один з водіїв. В Запоріжжі на вулиці Стартовій водій Ланоса на регульованому світлофором та спеціальною звуковою сигналізацією в залізничному переїзді чомусь проігнорував ризики і врізався у локомотив. Як наслідок, загинув на місці ДТП. В Енергодарі водій ВАЗ виїхав на тротуар і збив двох жінок. Одна з них 99-го року народження загинула на місці, інша 75-го року госпіталізована. Порушник з місця аварії втік. Втім, знайшли його швидко. З'ясувалося, що за кермом був місцевий мешканець 2000-го року народження. До того ж, на підпитку. Також жінка-пішоход 35-го року народження загинула в Запоріжжі на проспекті Соборному. Вона переходила дорогу в невстановленому місці і потрапила під колеса «Пежо». Вистачало роботи і рятувальникам, що тільки не палало вихідними в області. На вулиці Чубанова у Запоріжжі згоріла лазня. Вогонь охопив 300 квадратних метрів. У Приморську вогнеборцям довелося гасити полум'я у приватному будинку. Оселя вигоріла майже вщент. У селі Матвіївка горіли господарчі споруди на території дачного кооперативу. Рятувальники впоралися менш ніж за годину. А у Васильівці горіла автівка. Вогонь охопив моторний відсік у всіх випадках. Обійшлося без постраждалих. І так само в усіх випадках причини пожежі поки що невідомі. У мешканця Комунарського району Запоріжжя 66-го року народження поліцейські виявили пункт прийому металобрухту. Чого тільки не вилучили правоохоронці під час обшуку. І секції металевих батарей, і холодильники, і каналізаційні люки, і, звичайно, кабель.